У Нововолинську і селищі Благодатному діє 9 дошкільних навчальних закладів. У них 2160 вихованців при нормі 1456. Попри таке навантаження, у дитсадках надають якісні послуги, зокрема для малечі створені умови для гармонійного розвитку. У цьому переконалися наші кореспонденти, які побували у дошкільному навчальному закладі номер 4 «Берізка». Вишенька, Волошка, Журавлик і Кобзарик. Ці милозвучні українські слова – назви нововолинських дошкільних навчальних закладів. У місті їх 9. Кожен зі своєю історією і традиціями. Скажімо, у дитсадку «Берізка» до Міжнародного дня захисту дітей приурочили випускні ранки малечі. «Берізка – наш будинок, до нього 100 стежинок, а в ньому 100 доріжок, туп-тупця 200 ніжок». В нашому садочку щодня буває близько 200 чарівних неповторних чомусиків, а взагалі в нас за списком 283 дошкільників. З них є 59 діток, які потребують особливої уваги і нас, колективу, і, звичайно, держави. Тому що це дітки, які мають статус інваліда, в нас двоє таких діток. Це дітки з багатодітних родин, малозабезпечені діти, а також діти, які приїхали із проблемних наших зон військових. Ми стараємось цим дітям приділити всю свою любов, увагу. Учасник АТО Віталій Ковальчук розповів, у нього підростає двоє синочків. Зокрема, 4-річний Арсеній ходить у дитсадок. Моїх двоє діток, на жаль, я був в АТО, то не бачу, як перший ріс, то хоч насолоджуюся, як другий виростає. Слава Богу, нам вже один рочок. Ми ходимо, старший виріс в цьому садочку майже, і зараз ходить в середню групу. На наступний рік буде закінчувати. Ми дуже задоволені і вихователем, і групою, і нас дуже дружній колектив, і батьки завжди один одного її підтримують. У мене самі найкращі тільки думки про цей садочок. Вперше ми в цей садочок потрапили у 2013 році. Зараз вже синочок закінчив перший клас. Навчили мене багато букв, як читати правильно, писати. Ну і все такого стального. 30 літ свого життя присвятила улюбленій роботі з дітьми Ірина Поліщук. Зараз дуже велику увагу звертаємо саме патріотичному вихованню. Діти знають дуже багато і пісеньок, і віршиків, і люблять свою мову, люблять заняття на тему України, знають багато про нашу батьківщину. У Берізці дбають, аби вихованцям було комфортно. Нещодавно за сприяння благодійників на території закладу для малечі встановили 9 критих павільйонів, розповідає завідувачка ДНЗ Людмила Могіль. Вартість проєкту була 99 тисяч. Ці люди, вони дійсно йдуть з добром у серці, і з їх допомогою людських проблем стає менше.